Росії біснується через заяви нашого глави СБУ Василя Малюка. Вчора в Україні відзначали День Служби безпеки України. І в зв'язку із цим святом, датою календаря, Василь Малюк дав велике інтерв'ю українському телебаченню, якому розповів в деталях про різні операції СБУ, як на морі, так і на російській території. Ну, йшлося, зокрема, про роботу надводними катерами, дронами по різних цілях у Чорному морі, якраз плани зі знищення Керченського мосту. Ну, а також мова йшла у цьому інтерв'ю про ліквідацію різноманітних зрадників або ж російських злочинців, таких як, зокрема, Владлен Татарський, відомий пропагандист і злочинець, і також Ілля Кива та інші покидьки. От, і, зокрема, в цьому контексті також Василь Малюк розповів деталі на замаху на іншого російського злочинця, в минулому письменника Захара Прилєпіна, теж учасника, власне, терористичних дій на сході України. Прилєпін був одним з тих, хто вижив внаслідок цього замаху, підриву автомобіля. Нагадаємо, загинув його водій, близький друг Прилєпіна, теж воєнний злочинець. Але сам Прилєпін вижив, і бачимо його вже, от кадри були в лікарні, а це те, що від авто залишилося. Якраз Василь Малюк у цьому інтерв'ю повідомив, що внаслідок цього підриву Прилєпін зараз залишився без деяких важливих частин тіла, якщо можна так сказати. В нього було серйозно пошкоджено ноги, таз. Я зацитую просто Василя Малюка, аби не додавати нічого від себе. Отже, Прилєпін – один із ідеологів російського міру, який хизувався на всю Росію, як треба вбивати українців, заявив наш глава СБУ. Він їхав на свою дачу і по дорозі відбулося спрацювання певної відповідної танкової міни. В той день за кермом був його водій, теж військовий злочинець. Водій загинув на місці, Прилєпін був тяжко поранений, дуже травмований його таз, ноги, і, вибачте, він залишився без геніталій. Без геніталій. Це цитата із новини СБУ, із інтерв'ю Василя Малюка українським медіа. Ну, от така історія. Тим часом у відповідь на це інтерв'ю у Москві таку реакцію проявили, що рішенням Басманного суду Москви арештували заочно Василя Малюка на 2 місяці з моменту його затримки в Росії чи екстрадиції з-за кордону. Тобто росіяни, що всерйоз сподіваються коли-небудь, власне, арештувати Малюка. Ну, поки що заочно арештували, принаймні, от так, якось мусили реагувати на ці слова, на це інтерв'ю, от відреагували таким чином. Кажуть, мовляв, що це якраз за причетність голови СБУ до проведення терактів на російській території і замахів на громадян Росії. Образилися, очевидно, образилися за Прилєпіна його геніталії і вирішили от саме так відреагувати. Ну що ж, можемо зрозуміти емоції ворога. В цьому сенсі Малюк їх, очевидно, дуже дратує.